Часа ночі сипеться скло, грохот оцей, вибух, скло на нас сипеться, щекотурка сипеться. І скільки горя це принесло, тут просто тяжко знаходитися. 16 лютого, день ракетного удару по Павлограду, місцеві жителі запам'ятають як черговий терористичний акт російської армії проти мирного населення. Одна людина загинула, ще восьмеро отримали осколкові поранення. Понад 60 родин залишилися на вулиці. Через потужну вибухову хвилю їхні будинки зруйновані. Коли стався вибух, всі були перелякані, шоковані, забрали дітей, чудом всі залишилися живі. Ми через вікно вибралися з будинку. Будинок Сергія також знищений. Родина чоловіка рятувалася через вікно, бо усі двері були заблоковані. Російська ракета впала в кількох метрах від дому. Величезну вирву вже засипали будівельним сміттям. Чоловік вже тиждень розбирає руїни. Житла не залишилося, живемо в батьків. А тут будемо вигрібати, щось робити. Наразі не знаю навіть, що планувати. Це все, що у нас було, вкладено дуже багато сил, душі, було дуже багато мрій і надій, які рухнули за одну секунду. 10 днів павлоградці ліквідовують наслідки ракетного удару. Комунальна техніка вивозить будівельне сміття, на яке російська ракета перетворила затишні будинки людей. На місці досі працює комісія, оцінює наслідки руйнувань за попередніми висновками. Сума збитків перевищує 15 мільйонів гривень. Вирішили, що половину всіх збитків бере на себе місцеві органи влади і половину надаємо ми. Так що працюємо далі. Постраждалим виділили фінансову підтримку. Найбільшу суму у 600 тисяч гривень отримують власники будинків, які не підлягають відновленню. Трохи менше виділять на домоволодіння, які потребують капітального ремонту. Кошти передбачені і на відновлення осель з менш значними пошкодженнями. Вівторок уже була допомога з обласного бюджету в розмірі 7,5 мільйона тільки грошима, плюс іще будівельним матеріалом. Плівкою, деревиною та склом допомагають і благодійні організації. На сьогодні вже частково закрили брезентом розбиті дахи та вікна. Це лише тимчасово, аби врятувати пошкоджені будинки від дощів. Скільки днів чи навіть тижнів триватиме повна ліквідація наслідків ракетного удару, говорити ще зарано. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».